24 лютого 2022 року о 5 ранку Україна прокинулась у новій реальності. Росія розв'язала повномасштабну війну. А вже о 7-й Луцьк почув це на власні вуха. 6 ракетних вибухів пролунало в районі військового аеропорту. У результаті було пошкоджено злітну смугу, зруйновано будівлі командно-диспетчерського пункту та вузла зв'язку, а також декілька автомобілів. Авіацію завбачливо перед ударом вивели. Доцільність удару по військових аеропортах очевидна. У Луцьку цей об'єкт був знищений із подачі місцевого мешканця, відомого авіалюбителя, який роками збирав інформацію про нашу авіацію. Іллю Сметаніна затримали. Він шпигун, який роками у Луцьку вивідував стратегічну інформацію і передавав її країні, яка готувала на нас напад. Та чи він один? Ми не знаємо. Та й виводити на чисту воду, арештовувати і карати таких зрадників – не зовсім наша робота, а наша – інформувати і нагадувати. Щоб було, як в одному ватному гаслі – ніхто не забутий, ніщо не забуте. Отож, давайте згадувати. З 2010 року на Волині діє організація волинських авіалюбителів «ОВАЛ» – Луцький аероклуб «Крила Волині». Основні задекларовані напрямки діяльності – історія та сьогодення авіації, ракетних військ, протиповітряної оборони, тобто весь спектр військової інформації. І спочатку дійсно була історія. Ознайомчі заходи для молоді, екскурсії для журналістів. Пізніше авіалюбителі помічені були і в напівполітичних скандалах. Маю на увазі ідею створення скверу авіаторів у Луцьку, яка стала інструментом політичної боротьби між місцевими політичними кланами. Перший зашквар із авіалюбителями трапився 2017 року. Засновник «ОВАЛу» Ілля Сметанін з-за перебріка привіз пропагандистський фільм «Право на крила». Стрічка пронизана ностальгією за радянською авіацією. Презентацію фільму зірвали патріоти і ветерани АТО. Я комбат батальйонний захід 4, людина, яка півтора года віддала війні сутеньким шабашам. І я цього тут не дозволю, я ще раз говорю. Була інформація, коли вони організовували фільм «Право на крила», що ціна питання організувати фільм наперед, це в районі від 7 до 10 тисяч американських, звичайно. У березні 2020-го СБУ затримує колишнього льотчика Луцького аеродрому Віталія Синельникова. Його взяли на кордоні, коли він намагався на замовлення російської розвідки вивести ціле портфоліо розвідданих. Окрім цього, колишній штурман створив власну мережу інформаторів. Майже не ховаючись, вербував собі агентів серед авіаторів та, як вже зараз стало відомо, і членів організації «ОВАЛ». Вже тоді в поле зору силовиків потрапляє Ілля Сметанін. Того разу його відпустять за браком доказів. Стверджувалося, Сметаніна використовували всліпу. Усе це давало можливість лучанину роками ретельно відстежувати реальну ситуацію із бойовою міццю і доповідати. Я розповсюджував інформацію на інтернет-сторінці, інформацію з відеофіксацією і фотофіксацією польотів літаків і захисних споруд Луцького військового аеродрому. У Фейсбуці вже 11 років існує група «Збережемо Древній Лучиськ». На перший погляд, спільнота має благородну мету – виявляти порушення в архітектурі, запобігати незаконним забудовам, захищати пам'ятки архітектури. Але якщо добре проаналізувати всі ці роки текстів і флуду, червоною ниткою тягнеться нафталіновий запах комунізму та глибока журбінушка за совком. Ось що, наприклад, писав той самий підозрюваний у державній зраді Сметанін. Меня умиляет, когда местные свинопасы вдруг так сильно начинают переживать за нашу авиацию. Бди, Андрюша, тебе из сортира периметр аэродрома должен быть виден хорошо. Узреешь квадрокоптер, кидай в него какашками. Собьешь, подяку дадут. А ось еще один перл. Это же ФСБУ. А ФСБУ она такая. Задание от товарища полковника по выявлению ворохов и зрадников надо выполнять, чтобы на бутылку подавали за систематический стук. Да он шестерка обыкновенная. Ще один постійний учасник групи «Збережемо Древній Лучиськ» Андрій Розсошик-Гедемін. Півроку тому він запостив матеріал, як Брежнєв боровся із бандерівцями.
Матеріал розміщений на сайті із красномовною назвою «Одна родина». Ностальгує, як колись Росія захопила Волинь, на яку, на його думку, вона мала історичні права. Через 2 місяці допис розпачу, що Волинь не входить в плани Росії. А ось свіженький допис, вже під час повномасштабного вторгнення. Цитуємо. Незабаром все закінчиться, Україну поділять мінімум на 2 частини, як Німеччину в 1945-му. Загалом залишкам незалежності – кірдик. Красномовною є і позиція луцького лікаря Геннадія Хомутінкіна. У коментарях раніше він виправдовував Сметаніна. «Тебе вже в зрадники записали». А в іншому дописі виявляє своє ставлення до гасла українців «Слава Україні, дебілам слава». Служба безпеки України затримала не лише Сметаніна, а й скандальних братів-комсомольців Олександра і Михайла Кононовичів. А ось доля ще одного їхнього товариша Дмитра Власюка, у Фейсбуці він чомусь «Бутелько», наразі невідома, хоча теж має всі підстави для інтересу органів. Ось тут він переконує, що Росія ні на кого не нападала. Ось тут святкує 150-річчя дідушки Леніна. Та й загалом профіль переповнений мемами на кшталт «Ми всі СРСР». До держперевороту залишилось. Орієнтовно на 10-й день війни він оприлюднить заяву. Звертаюсь до вас, як член лівої опозиції. Засуджую дії Російської Федерації. Та звертаюсь до всіх політиків, військовослужбовців та мешканців Росії. Припинити геноцид українців. Тільки влада Росії винна у загибелі вояків та мирного населення. Я закликаю припинити ганебну агресію та терор українців. Слава Великій Україні! А що ж адміністратор групи Ігор Левчук? У нього нема комуністичної символіки. Щоправда, у дописах чимало однозначних меседжів. Мовляв, прийшли совєти і все побудували. А зараз біда. Будь-які хороші ініціативи влади ним нещадно критикувалися. Все не так і все не те. На 8-му році війни він пише, що вона громадянська. І що сприйняття не видається йому героїчним. Україна 8 років бігала з прапорами і плодила нациків для картинки в РФ. Робила ворогів з українців та росіян, які крутили біля скроні на це все. Гралися, хайпували, водили хороводи по Європах, Америках. Сьогодні РФ дістали ці тупі танці з бубнами, і вони готові визнати ДНР та ЛНР. І ці сепаратистські утворення не терористичні. Тероризм має чітке визначення. 25 лютого, у другий день війни, він пише допис, де заспокоює друзів. Не сійте паніку, заспокоюйте своїх ближніх, спокійно та правильно реагуйте на сигнали цивільної оборони. Чомусь в лапках, певно, зневажливо. Та спіть спокійно. Цього ж дня він запостить ще одну натякаючу картинку із заголовком одного з луцьких сайтів «Луцьк – найбезпечніше місто в Україні». І справді, тієї ночі повітряних тривог не було. Коли його перепитали, а ви звідки знаєте, що той чорт може вдіяти? Це про Путіна. Левчук відповів. З чортом щойно переговорили, він підтвердив мій допис. Збіг? Можливо. А далі один за одним дописи, на перший погляд безневинні, та якщо пам'ятати про друга Сметаніна та про совєтські симпатії Левчука, то ці дописи можуть цілком бути готовою інструкцією для ворога. А як Луцьк готується до окупантів? На блокпостах великі затори. Отримуємо інформацію про бомбосховища, вони всі погані. Критикує Ігор Левчук і зняття табличок населених пунктів, до чого закликала українська влада. Ми не живемо в часи Сусаніна, навіть в авто у вас є навігатори. А це армія, на яку витрачені мільйони. Які навігатори? Ми бачили з офіційних повідомлень, як блудили рашистські війська в Україні. Цікавий факт про активність Ігоря Левчука щодо збереження архітектури Луцька. З особливою пристрастю він вів справжню священну війну із волинським митрополитом Михаїлом, на той час Київського патріархату, а нині ПЦУ. Нам вдалося поспілкуватися із Ігорем Левчуком. Каже, що завжди мав чітку проукраїнську позицію. Якщо б в мене була совість нечиста, я б звідси виїхав. Ви подумайте, це логічно, блін. Якщо людина, яка там десь з кимось щось, там якісь у нього були контакти, то чого б він би сидів, чекав, щоб зараз його просто прийняли, тим більше після Сметаніна, після тих всіх подій. А Сметаніна в мене які контакти? Я його бачив раз декілька місяців, коли він на контакті був і в групі. Колись раніше він мене приходив на понеділкові зустрічі. У мене 4 дітей, які займаються скрипкою. В нього батька скрипач і він скрипач. І всі розмови були в Фейсбуці тому самому.
Да, він хамив кучу людей. Да, він накрутив кучу людей. Мені нема про що виправдуватися. Тим більше кажу, я проходив поліграф. Мені задавали чіткі питання там про співпрацю, там те все. І чітко сказали, якби було якісь питання, мене б звідти не випустили. 10 травня 2018 року всю волинську спільноту сколихнуло повідомлення. Група волинян їздили до російського Брянська на форум побідітелей. В делегації були п'ятеро. Той самий Ілля Сметанін. Нині покійний голова однієї з ветеранських організацій області, екс-генерал КДБ Олександр Булавін. Він сам поїхав в Росію, а в Луцьку організував для сепаратистів п'янку на честь перемоги Радянського Союзу. Ще в Брянську був і тоді ще член Луцького виконкому і голова ОСББ одного з будинків Валерій Корпач. А що говорити? Кримінальна справа закрита, наша та мова. Ну, розказувати, роздувати, знову відьму шукати. Ну шукайте, поїдьте в Конотоп, там відьм достатньо. Дякую вам. Серед учасників пропагандистського форуму помітили і голову громадської ради при Волинській облдержадміністрації Олександра Волянюка. Після інциденту його виключили з усіх структур. Він довго не міг знайти собі роботу, нині проживає в Литві. Очолювала українську делегацію голова російського товариства імені Віктора Чорномирдіна Ольга Саган. Жінку неодноразово затримували працівники СБУ під час проведення антиукраїнських акцій на Волині. Там, в Брянську, на заході, який організував близький товариш Путіна Анатолій Іксанов, вона казала. Я хочу, щоб всі діти, які тут сьогодні сидять, у підростаючому поколінні, розуміли, що ті события, які відбувалися на Україні, іменно тому, що українські діти не вчили історію свого рідного краю. Іменно тому, що 26 років незалежності нашої країни історії переписували кожен рік. Именно потому, что нам навязывали искусственные символы. Именно потому, что нам заменили настоящих героев на фальшивых. Після повернення з Брянська Ольгу Саган патріоти зустрічали тухлими яйцями. За нашою інформацією, Ольга Саган нині має перебувати вдома з підпискою про невиїзд. Щоправда, вдома ми її не застали. Чи стверджуємо ми, що згадані щойно нами люди – вороги країни? Ні. Ще раз повторюю, це справа правоохоронних органів. Я ж скажу про інше. Про невимовну ностальгію за минулим, про міцну дружбу братніх народів, про тісні культурні зв'язки, про оце пафосне «А згадайте, якою країною ми раніше були?» Саме ті люди, які і цілеспрямовано, і навіть без злого умислу популяризували тугу за минулим і створили таку собі колискову, що приспала нашу пильність. І не дала усім нам в усміхненій пиці з кокошником розгледіти ворожий оскал. Тож не варто зараз дивуватися, якщо надалі любителів совка будуть зустрічати на вулицях українських міст і сіл не тільки тухлими яйцями.